Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «John Deere». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду Івана Матієшина «Україна. Свята. Родина. З добром до людських сердець». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «John Deere». Програма «Сільський календар» покликана не тільки інформувати чи розповідати, а й допомагати жителям сіл у вирішенні найрізноманітніших питань. До таких належить сфера оформлення права власності на будівництво. Не завжди і не кожен мешканець села може і має можливість одержати вичерпну інформацію з питань, які його цікавлять. Тому сьогодні я з особливою приємністю представляю гостя нашої програми, начальника інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю у Тернопільській області Юрія Олійника. Вітаю вас, Юрій Володимировичу. Вітаю і вас, Галина Васильівна, вітаю наших шановних телеглядачів. Скажіть, будь ласка, з якими питаннями до вас найчастіше приходять люди? Дуже часто люди звертаються в інспекцію Державного архітектурно-будівельного контролю щодо узаконення індивідуальних житлових будинків, дачних будинків, садових будинків, які були збудовані, починаючи від 90-х років і до сьогоднішнього дня. Як ми розуміємо, що такі будівлі споруджують власними силами, зазвичай люди, так, і десь не володіють, не знають законодавства того, що для того, щоб розпочинати будівництво, потрібно взяти дозвільні документи і так далі. І з цими питаннями дуже часто звертаються люди. Також люди дуже часто звертаються щодо добудов до багатоквартирних будинків. Хоча, як ми знаємо, і ви, напевно, це вже знаєте, що це питання дуже тяжко вирішується на сьогоднішній день, бо тому що, щоб будь-яке будівництво розпочинати, то треба для цього мати право власності або право користування земельною ділянкою. От і власне відтоді, вже коли вже є право власності або користування земельною ділянкою, можна розпочинати будівництво. От якщо так більш детально, по суті, так, то люди наші на сьогоднішній день мають можливість в принципі узаконити то, що вони збудували в попередні періоди. До 8 серпня 92-го року, 1992 року, жодних дозвільних документів для будівництва будівель та споруд не було потрібно. Оскільки не було потрібно дозволу, то відповідно не потрібно узаконювати ці будівлі. До 8 серпня чи до 5 серпня 92-го року. Тобто до цього періоду ці документи дозвільні не вимагалися і відповідно не потрібно на сьогоднішній день узаконювати. Кожна людина має право піти звернутися в реєстраційну службу і зареєструвати право власності. Ще раніше зверталася в інвентарбюро, і також вони виготовляли та реєстрували право власності людини на ту чи іншу будівлю. То, що збудовано було від 5 серпня 92-го року і по 12 березня 2011 року, підлягає узаконенню. На сьогоднішній день є прийнятий закон, підписаний вже президентом, який вступив в силу з 5 січня. Цей закон діяв, в принципі, в 2012 році щодо узаконення самовільно збудованого житла, самовільно збудованих будівель та споруд. Так? Він продовжений ще на цей рік, до 31 грудня 2014 року. Тобто кожен громадянин нашої держави, нашої області має можливість, має право узаконити свої будівлі та споруди. Закон на сьогоднішній день підписаний, бо дуже багато людей зараз говорить про це, що от штрафні санкції вже будуть великі, вже тобто лякають людей. Так. Я хочу заспокоїти і сказати всім, хто нас бачить, щоб переказали і своїм сусідам, що штрафні санкції такі, які були, такі і залишаються. Діє на нинішній день закон, є підписаний, вступив в силу з 5 січня 2013 року, підписаний президентом, про прийняття в експлуатацію самовільно збудованого житла. Однак ми зараз чекаємо порядок, за яким будемо приймати в експлуатацію. Що це таке? Це порядок буде затверджений Кабінетом міністрів, який дасть нам можливість по певному алгоритму дій вчиняти ті чи інші дії. Ми будемо знати, які потрібні документи, хто що повинен виготовляти, що повинні подавати для того, щоб такі будівлі можна було прийняти в експлуатацію. Дякуємо. А от в мене є лист із баража. Я б хотіла добудувати до свого індивідуального будинку другий поверх. Чи потрібен на це дозвіл?
Як тут поступити? До індивідуального будинку, якщо хоче людина прибудувати, значить, ну, напевно, що в неї є право власності або право користування земельною ділянкою, бо вже є перший поверх, так? Вона повинна виготовити проєктну документацію, звернутися в управління містобудування та архітектури, чи то в міську раду, чи в районну державну адміністрацію до районного архітектора, щоб отримати містобудівні умови та обмеження. Потім проєктна організація зробить проєкт, отримати в нас дозвіл на початок будівельних робіт, добудувати і прийняти в експлуатацію. Точно таким самим методом декларативним. Ну, це, в принципі, дозвільний документ, але це людина заповняє декларацію, подає її в інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю. Це дає можливість її в законі виконувати ті чи інші будівельні роботи. І потім точно так же само в законний спосіб прийняти це в експлуатацію, зареєструвати право власності на цю будівлю і не мати жодних проблем в майбутньому. Ось ще одне таке лист з Тернополя. Як мені узаконити самочинно збудовану дачу і гараж? Галина Васильовна, ви піднімаєте настільки актуальні от питання, власне, для людей, тому що практично це життєві питання. Кожен день звертаються люди от з цими проблемами. Точно такий самий порядок. На сьогоднішній день ми чекаємо, що Кабінет міністрів затвердить порядок прийняття в експлуатацію самочинно збудованого і будемо приймати. Кожен день дзвонять люди, звертаючи, у вас вже є цей порядок, що ми можемо вже подавати документи. Поки що його немає, я думаю, що до кінця березня він буде обов'язково і ми розпочнемо приймати ці документи і узаконювати людям ці їхні самочинно збудовані будівлі. Хотів би ще також проінформувати наших тернополян, що на сьогоднішній день скорочений термін розгляду даних заяв. Так? Раніше ми до Нового року розглядали такі документи 30 днів, тепер ми будемо розглядати 10 робочих днів. Тобто це в три рази пришвидшить розгляд цих документів і ця реєстрація буде відбуватись набагато швидше. І лист під Гаєцького району. Мій будинок збудований в 1961 році і на нього є технічний паспорт. А господарські будівлі я побудував у 2008 році і вони не внесені у технічну документацію. Які подальші дії? От, власне, значить, ті будівлі, які вже були збудовані в 2008 році, їх потрібно буде узаконити згідно цього порядку прийняття самочинно збудованого житла. Тому що в 2008 році вже вимагались дозвільні документи на початок виконання будівельних робіт. Оскільки людина не отримала з тих чи інших причин такі дозвільні документи, то вона змушена це узаконити через оцю так звану будівельну амністію, яка на сьогоднішній день дає можливість людям це все привести в законодавче поле і користуватись своїми, значить, об'єктами нерухомості. І Кременецький район. Я хочу побудувати на своїй земельній ділянці будинок. З чого мені починати, щоб все було законно? Ну, я вже говорив, але я кажу ще раз повторюю, що на сьогоднішній день для того, щоб розпочинати будь-яке будівництво, в тому числі і житловий індивідуальний будинок, чи дачу, чи садовий, гараж і так далі, на індивідуальній земельній ділянці, потрібно звернутися в управління містобудування та архітектури, отримати чи то будівельний паспорт, чи то містобудівні умови та обмеження. Якщо будівельний паспорт, то він дає можливість зразу людині подати повідомлення про початок виконання будівельних робіт, і це буде той самий дозвільний документ на початок робіт. Якщо більше 300 метрів квадратних, більше двох поверхів і так далі, тоді потрібно людині зробити проєкт, але для того, щоб видати проєктну документацію на будівництво будинку, потрібно отримати містобудівні умови та обмеження. Отримавши містобудівні умови обмеження, виготовивши проєкт, подає до нас декларацію про початок виконання будівельних робіт, проводить ці роботи і подає декларацію про готовність об'єкта до експлуатації. І це дає можливість підключення об'єктів до інфраструктурних, проєктів, тобто до водовідведення, водопостачання, газопостачання і так далі. І зареєструвати право власності. З того числа, коли зареєстрована декларація про готовність об'єкта до експлуатації, об'єкт має право на реєстрацію прав власності. Так що, як бачимо, нічого немає страшного. Треба тільки узаконити, бо дійсно на кожну будівлю має бути документ. Так? Дуже добре, що ви інформуєте людей. Так. Дуже добре, що власне в вашій передачі «Сільський календар» люди будуть мати можливість оце почути. І я думаю, що від сьогоднішнього дня до нас зменшиться телефонних дзвінків, а вам люди будуть за це вдячні, тому що ви робите надзвичайно корисну справу. Я думаю, що ви ще у нас будете також в наших програмах. І звертаюся до наших телеглядачів. Все, що їх цікавить, нехай телефонують, запитують. А вам дуже дякую, Юрій Володимирович. Дякую, до побачення.
Для студентів, які тільки-но закінчили вищі навчальні заклади, питання працевлаштування залишається відкритим. Сьогодні існують якісно нові освітні програми для випускників. Наприклад, спеціальність «Бухгалтерська справа», розповідає Надія Кравченко. Навчальні програми для студентів – не рідкість. Проте якість набутих знань та досвіду залишає бажати кращого. Так, відповідальні компанії беруться за справу самостійно. Проте нещодавно відкрилася Українська бухгалтерська школа – освітня програма для спеціалістів бухгалтерської справи. Зараз існує дуже багато вузів в Україні, які готують спеціалістів економічної професії – бухгалтерів, фінансистів і так далі. Однак на даний момент ми зіткнулися з великою проблемою пошуку саме бухгалтерів – якісних, професійних, мотивованих і активних. Можна сказати, що теперішні вузи готують спеціалістів більш теоретично. Якісний спеціаліст, професіонал – це людина, яка володіє знаннями і практичними, і теоретичними, і вміє їх застосувати на практиці. Тобто спрямованість наша, можна сказати, більш навчання практичних навиків, вміння застосовувати їх в облікових операціях. Можна сказати, що професія бухгалтера – це досить творча професія. Однак ми не повинні забувати, що є певні консервативні підходи, певні процеси, які бухгалтер повинен знати як по певних інструкціях, так і в практичній діяльності. Криза кадрів помітна у багатьох галузях виробництва. Про необхідність підвищення рівня знань говорять протягом років, та виправляти такі обставини здатні далеко не всі. Теперішні спеціалісти, які є досить кваліфікованими, які вже мають великий досвід роботи, в них є своє бачення обліку. А нам потрібні на даний момент спеціалісти з свіжим поглядом, активні, які зможуть застосовувати консервативні підходи бухгалтерського обліку і поєднувати вдало їх з новітніми технологіями. Зараз в нас існує дуже багато комп'ютерних програм обліку. Не всі спеціалісти, які знають бухгалтерський облік на основі стандартів, ПСБО, не всі вони активно і досить мобільно реагують на зміни, скажімо, в інформаційних технологіях. Молоді спеціалісти є більш підходящими і більш, можна сказати, в цій сфері активнішими. У першому наборі бухгалтерської школи навчатимуться студенти з Тернопільської та Хмельницької областей. Молоді люди пройшли високопрофесійні етапи відбору – анкетування, тестування та співбесіди. Ті студенти, яких ми погоджували на навчання, вони були готові робити все. Тобто навчатися, отримувати найбільше знань, розвиватися, працювати на благо компанії, тим самим дбаючи про розвиток. Тому навіть для багатьох з них зарплата була не на першому місці. На першому місці все-таки був розвиток, можливість самореалізації, вдосконалення навчання. Вони для додаткової такої мотивації оформлені в нас в компанії як працівник. Після навчання вони, звичайно, пройдуть практику на базі нашої компанії, після чого будуть вже повноцінними нашими працівниками, виконуватимуть певні функції. І в тих кандидатах, яких ми погодили на навчання, звичайно, ми бачимо потенційних головних бухгалтерів, які там через рік-два зможуть самостійно виконувати свою роботу. Завдяки новому проєкту студенти 4-5 курсів вищих навчальних закладів України напрямку «Бухгалтерський облік і аудит» матимуть можливість стати професіоналами у бухгалтерській справі та будувати кар'єру в провідних українських компаніях. Навчання у бухгалтерській школі триватиме впродовж 4 місяців. Крім посиленого вивчення теоретичних основ бухгалтерської справи, студенти практикуватимуть засвоєне в бухгалтерській службі департаменту обліку та звітності «Мріагрохолдинг». Ми відібрали найкращих студентів для нашої бухгалтерської школи і намагаємося для них також зробити найкраще навчання, яке можливо. Трошки відійти від того, що дають в університеті, тому що там, звичайно, натиск більш на теоретичні знання. Ми хочемо максимально орієнтувати наших студентів на практику і зробити з них дійсно майбутніх головних бухгалтерів, так ми їх називаємо. Передбачається, що після проходження курсу навчання, який складається з 4 модулів, та практики на наших підприємствах, вони зможуть досить стрімко розвиватися в компанії.
компанії і дійсно через півроку чи рік займуть посади головного бухгалтера. Саме навчання поділене, так як я вже сказала, на 4 модулі. Кожен модуль має курс бухгалтерського та податкового обліку. Це теоретично-практична частина, де ми звертаємо увагу саме на практичні аспекти і робимо акцент на обліку в сільському господарстві. Крім того, студенти працюють у 1С, версії, яка встановлена у нас в компанії, для того, щоб вони максимально орієнтувалися в практичних знаннях. І також вивчають програмне забезпечення, тобто, грубо кажучи, MS Office, Excel, Word, PowerPoint, для того, щоб вони мали всі необхідні інструменти і навики для роботи вже в поточної роботи. Крім того, ми залучаємо відомих спікерів та, скажімо так, відомих аудиторів, бухгалтерів України, які є в асоціаціях, для того, щоб не тільки дати знання, не тільки їх засвоїти, але також мотивувати студентів, показати їм шлях, можливості, розвивати їх і дати такий гарний старт для майбутньої кар'єри. Нам цікаво, щоб викладали саме люди, які безпосередньо працюють, тому що вони мають той багаж знань, який потрібно передати нашим студентам. 1С у нас зараз викладає наш викладач внутрішній зі служби підтримки користувачів програмного забезпечення Мар'яна. Крім того, інші курси, наприклад, Ліга Закон, це теж таке відоме програмне забезпечення, яке дуже допомагає бухгалтерам в роботі. Зараз читає Матюха Олена, фахівець управління податкового планування нашої компанії. Крім того, під час практики планується, що студенти будуть слухати гостьові курси від представників кожного з наших управлінь. Тобто отримують загальне враження про те, чим займається весь фінансовий напрямок в компанії. В нас поширена система наставництва і в бухгалтерській школі ми якби на цьому робимо також найбільший натиск. Буде закріплятися кожен працівник за наставником, який безпосередньо з ним буде працювати, передавати досвід, а також потім давати рекомендацію по тому, чи наскільки людина працює, наскільки вона залучена, які в неї є перспективи. Ми хочемо це зробити не з формальної сторони, а дійсно з такої глибокої співпраці, тому що зацікавлені в тому, щоб ми підготували гарних фахівців і самі наставники, тому що їм буде потім простіше працювати. До викладання залучені кращі практики та теоретики в галузі бухгалтерського обліку, кваліфіковані співробітники агрохолдингу, бухгалтери та аудитори. Особливості бухгалтерської школи агрохолдингу «Мрія» є те, що ми знайомимо майбутніх фахівців бухгалтерської служби з сучасними інформаційними продуктами, з якими працює кожен сучасний бухгалтер на Україні. І це особливість даної школи. Ми презентуємо і даємо змогу студентам застосовувати практично здобуті знання на штучно створених базах, використовувати інформаційні системи щодо інформаційні системи законодавства, в тому числі подання електронної звітності, знайомимо з основними принципами роботи, практичними навичками сучасного бухгалтера. Вже з дня відкриття почалося навчання молодих спеціалістів. До програми входять курси бухгалтерського обліку, податкового обліку, вивчається специфіка сільськогосподарських компаній, проводяться різноманітні мотиваційні семінари, тренінги з управління часом та з етики ділового спілкування. Бухгалтерська справа – це потяг від дитинства, мене бабуся була бухгалтером, і от я став бухгалтером. Ну, до бухгалтерської школи – це як потяг. Я навчався в коледжі в себе, запросили на здати тести, потім пройшов співбесіду, ну і потрапив сюди. Після закінчення цієї школи – це знайти роботу в мрії відповідно за професією і працювати, бути спеціалістом нормальним. Час між навчанням використовуватиметься максимально ефективно. Студенти працюють дистанційно через віддалений доступ та навчальний ресурс instadis.com. До мене в Тернопільський національний економічний університет прийшли представники компанії «Мрії» і розказали про цю програму. Звичайно, я зразу заінтересувалася через те, що п'ятий курс, постає питання працевлаштування, оскільки раніше до того я не працювала і ніде стажування не проходила, тому підприємці Тернополя не дуже зацікавлені в тому, щоб працевлаштувати працівника, який не має досвіду роботи. Тому я зрозуміла, що мені треба щось зробити, якось навіть повторяти той матеріал, який я вже вивчила за попередні курси, і зрозуміла для себе, що бухгалтерська школа мені в цьому допоможе. Перш за все, не тільки повторити матеріал, але й досвід роботи, через те, що ми працюємо з тим навіть комп'ютерним середовищем, який працюють працівники в «Мрії». Наприклад, в інституті нам викладали ті всі програми, але більше з точки зору теоретичного підходу, тому що тут же є специфіка галузі, тут вже нам дають якісь більш
роботи практичного характеру, моделі якісь з роботи. Ну, я в крайній мірі задоволена. Через те, що я вже не переживаю, що я буду робити після того, як мені на руки дадуть диплом. В крайній мірі, якщо досягти якихось, якщо прикласти якихось зусиль, то я планую залишитися тут, звичайно, на роботі. І мене влаштовує навіть те, що, звичайно, перш за все, це рівень зарплати, рівень то, що в мені зацікавлені. Мені дуже ще імпонує через те, що тяжко працевлаштуватися, як я вже сказала. Інститут, безумовно, дає знання тим, хто хоче їх отримати. Але більш такий досвід роботи бухгалтером можна отримати, я по крайній мірі, отримую в бухгалтерській школі. Звичайно, це ж плюс стипендія, яку нам виплачують, це теж, безумовно, стимул для того, щоб проходити модулі і здавати роботи. Тим більше, що це не так вже й займає багато часу, тільки 4 рази в місяць це семінари проводяться, то навчання і завдання нам дистанційно на програми перекидаються, які ми також маємо розв'язувати. Я б не сказала, що мені це мішає моєму навчальному процесу, там підготовки до дипломної роботи. Навпаки, це якось переплітається, і то, що в інституті, що пригадую тут, і то, що тут в інституті ніби деякі моменти вкладаю в навчання. Спортивне життя Тернопільщини завжди отримувало підтримку великих холдингів. Так, минулих вихідних пройшов 5-й ювілейний футбольний чемпіонат, участь в якому взяли працівники агрохолдингу «Мрія». Робити бізнес процвітаючим та розвивати своїх колег – це головна задача великих агрохолдингів. Цьогорічними чемпіонами стала команда «Картопляні склади» на чолі з Володимиром Нахимом. Вражаючи всіх своєю швидкістю та влучністю, футболісти розривали ворота суперників, здавалося, нещисленними голами. Посівши друге місце, команда Dream Team, збірна київських офісів, здивувала присутніх не менше, ніж переможці. Капітани говорили про добру підготовку футболістів, але ніяк не очікували, що саме Dream Team здолає двох фаворитів чемпіонату – «Мрію Юнайтед» та «Офіс Центр». У минулорічних чемпіонів немає розпачу від програшу, адже кубок все одно залишився у Васильківцях. До речі, команді з Васильківців є чим пишатися, адже їх колега Іван Добровольський став кращим гравцем турніру. Загалом він людина з досвідом, тому, зі слів його капітана, просто зобов'язаний був стати кращим. Неочікувані переможці ювілейного чемпіонату поділилися враженнями від турніру. Результати ігор, найкращі гравці та все, що лишилося поза футбольними баталіями, сьогодні у сюжеті. У нас цього року взагалі такий, ми спланувалися буде рік спорту, і кожен місяць-два якийсь департамент чи управління, чи напрямок буде робити свої ігри. Плануються в травневі ігри спортивна олімпіада цукроварів, це будуть і перетягнення канату, і плавання, і стрибки, і теніс, і волейбол, футбол. Але це вже буде більше на відкритому повітрі, тому зараз тільки є лімітуючим фактором, це є місця, де можна це проводити. Це всі працівники складу, які працюють диспетчерами, які працюють підсобниками, працівниками, які працюють на складі, вони зібралися. Ми минулий рік виступали на турнірі минулого року, нам трошки не повезло, ми зайняли 6-те місце, але ми цього року більш підтренувалися, більш зібралися, завдяки зусиллям, завдяки бажанню, і ми цього року перемогли. Ми другий рік вже поспіль граємо у цьому чемпіонаті, і ми команда збірна київських двох офісів, тому ми хотіли показати свої сили, знову ж таки, у нас дуже велика компанія, тому ми хотіли зібрати найкращих гравців і представити Київ на цьому турнірі. Хоча в цьому році це вже було три команди, які грали. Емоції лише позитивні, тому що дійсно і в плані там організації це 5-й ювілейний турнір і саму гри, тому що ми зайняли друге місце, і звісно, що тут емоції переповнюють. Шкода, що не перша, але дійсно віддаємо повагу нашим суперникам. Дуже класно хлопці грали. Добре, що організовуються такі турніри. Організовуються для людей. Спілкування, колективізм виховується. Я знаю, що не тільки для футболу, наприклад, є багато чого робиться для того, щоб якісь концерти роблять. Видно, що організатори зацікавлені, дбають про людей. Велике їм спасибі за те, що вони таке організовують.
побачити своїх колег в іншому світлі, в інакшому одязі та з інакшими емоціями сьогодні довелось працівникам агрохолдингу «Мрія». Весь чемпіонат захоплював вирішальними пенальті, болючими травмами та найщасливішими емоціями перемоги. Такі великі агрокомпанії завжди дбають про добробут та дозвілля своїх працівників. Тому прикладом є футбольний чемпіонат «Мрія», який проводиться вже вп'яте. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. До зустрічі у програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково. Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».